Споживати перші весняні вітаміни корисно, а зелень – це цілий вітамінний комплекс, каже лікар-терапевт Наталя Стефанович. І додає, якщо ви особисто виростили зелень, то споживати її можна без побоювань за власне здоров'я. Якщо ж купили на базарі, то потрібно дотримуватися правильної обробки овочів, фруктів та зелені. Спочатку миється в проточній гарячій воді, потім обробляємо холодною водою і в кінці ополіскуємо кипяченою водою. Якщо ж цього не робити, то є ризик отруїтися шкідливими речовинами. І залежить він від кількості спожитого. Це індивідуально, адже це залежить від того, скільки хімічних речовин, якою кількістю була оброблена дані продукти і наскільки людина вжила її, який вміст. Радить належним чином обробляти зелень і продавець Марина Андріївна. Каже, береженого й Бог береже, але запевняє, що зелень, яку вона продає, безпечна для споживання. Не оброблено, це в теплиці ж воно. От. Там зараз немає ніякої ні тля, не сідає, нічого оброблено, все. От. Все з теплиці, це тепличне все. За словами продавців, жителі обласного центру, незважаючи на кусючі ціни, все ж купують перші весняні вітаміни. Пучок, редиски. Цибульки беруть більше, бо вже зараз борщ варять лещами по 4-5 гривень. Беруть багато. Більшості беруть щавель, ну вже хочуть салатів, то беруть. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для Подільської панорами.